Вітаю, друзі! І у нас пряме включення з арт-хати Витвори. Нещодавно ми зробили такі події, які називаються мистецький ланч. Тобто це такий обідній релакс, коли кожна людина може відпочити в обід. Загалом вони заплановуються як офлайн, так і онлайн, але ми розуміємо, що не всім людям зручно прийти, наприклад, в обід малювати. Тому в нас з'явилася ідея, що ми можемо її плавно переводити в онлайн подію і поступово-поступово розповідати, що ж можна робити на таких мистецьких ланчах. В онлайн-форматі у нас буде такий експрес, можна сказати, прийомів, експрес якихось порад і практичних навичок. Час від часу це будуть різні матеріали. Сьогодні у нас буде акварель, я вже все підготувала. І зараз потрішки розкажу. Що загалом собою являє такий матеріал, як акварельні фарби? Акварельні фарби, я думаю, що знайомі великій кількості людей. Це пов'язано з тим, що більшість прийомів завжди використовуються в дитинстві, тобто з дитячими акварельними фарбами. Акварельні фарби дитячі і художні, вони відрізняються. Вони мають різні властивості, вони мають різні ефекти і різну пігментність. Я використовую сьогодні художню акварель, тому якщо хтось приєднується до прямого ефіру, або будете дивитися вже після збережений ефір, беріть акварельні фарби і будемо пробувати робити різні такі цікаві практичні вправи, які нам допоможуть познайомитися і дізнатися, що ж таке є акварельні фарби і як з ними працювати. Крім акварельних фарб, нам потрібні ще пензлики, нам потрібно дві скляночки води. Чому дві? Тому що одна баночка для холодних, друга для теплих. Далі нам потрібна палітра, якщо у вас немає палітри на вашій коробочці. Для палітри я використовую абсолютно різні матеріали. Одна із них – це ось така глиняна тарілка. Дуже її люблю, вона дуже класно підходить для акварель. Але можна взяти навіть пластикову, можна взяти тарілку керамічну, будь-яку. Загалом будь-яку основу можна взяти, в принципі, для акварелі. Навіть скло, тому що дуже часто я беру просто шматочок скла, наприклад, з якоїсь полки там, чи з якоїсь основи, яка зламалася, але скло залишилось. Можна взяти навіть скло під палітру. Єдине, що підкладіть під нього пустий білий листочок. Є. Що нам ще буде потрібно? Нам потрібен буде малярна стрічка. Чому? Тому що ми будемо робити такі закладочки для книжок, і відповідно нам листочок потрібно буде розділити на елементи, щоб можна було попрактикуватися з різними прийомами. Загалом хочу ще наголосити на тому, що акварель, як будь-які інші матеріали чи інструменти, якими використовуєтеся, обов'язково потребує практики. Це так само, як, наприклад, ви вивчаєте мову, і якщо ви її не використовуєте, ви її забуваєте. І це стосується будь-якого вміння, будь-якої здібності. Тобто, якщо ви її знабули і не використовуєте, вона пропадає. Тобто, ви нею якби втрачаєте володіння. І також будь-яка навичка, будь-яка здібність, вона потребує постійного підживлення, постійного наповнення, постійного вивчення і додатків, можна так сказати. Тобто ви повинні постійно оновлювати свою версію здібності. Це звучить дуже по-сучасному, тому що ми всі звикли до гаджетів, де у нас багато програм, які постійно оновлюються. Уявіть, що ваша здібність – це така теж програма, ваша програма, яку ви придбали, тому що ви її здобули, але вона потребує постійно оновлення. І якщо ви її не оновлюєте, вона стає старою і нефункціональною. Я думаю, що ця аналогія всім буде зрозуміла, чому потрібні практики. Обідній час, обідній ланч, можна так сказати, мистецький ланч, ми його зараз називаємо,
Це самий найкращий момент, самий найкращий період, коли можна взяти щось просте і попробувати попрактикуватися. Як я вже казала з самого початку, у нас будуть матеріали відрізнятися, тобто я буду їх чередувати, в нас будуть як і акварель, так і олівець, так і ручка, так і чорнило, можливо, навіть суха пастель. Тобто щось таке, що можна взяти в руки швидко з собою, десь в сумочку зранку, наприклад, і в обід її достати, попрактикуватися. Практику дуже часто, можна сказати, уникають і недооцінюють, лінуються. Я розумію, так, практикуватися, робити вправи – це дуже нудно. Це нудніше, ніж, наприклад, створювати якусь картину, створювати якусь роботу. Але практика, вона неймовірно важлива, вона додає вам кращого, уважнішого навіть такого спостереження внутрішнього, яке ви можете потім передати на папір. Тобто, якщо ви практикуєтесь багато, то передати те, що ви бачите, ви зможете набагато швидше. Знову ж таки, в практиках ви знайомитеся, як працює матеріал. Ви знайомитеся з інструментами, тобто це пензлі, ви знайомитеся, як змішуються кольори, ви знайомитеся, як взаємодіяти з водою, ви знайомитеся загалом з усіми матеріалами, які у вас є, з папером. Якщо бути задротом, то можна сказати, що кожен цей пункт потрібно досліджувати окремо. Тобто папір ви повинні досліджувати окремо, пензлі окремо, фарби окремо і так далі. Так, це нудно, тому якраз обідній час, він може бути як і відпочинок, як і розвага, так і практика мистецька, яка може вам допомогти створювати і малювати. Одною із самою корисною практикою, яку можна зробити в акварельних фарбах, це зробити викраски. Викраска ваших кольорів – це сама корисна річ, яку можна придумати, тому що я користуюсь викрасками постійно. В мене вони розділені ось на відтінки. Їх можна зробити вущими, можна зробити любої форми, круглої, трикутної, як вам зручно. Я бачила різні варіанти, які роблять викраски, тому, в принципі, яку саме викраску вам зробити, ви можете обрати самі. Тобто їх багато. Єдине, що, наприклад, я їх коли задумувала, я одразу їх робила, пропускаючи відтінок, який пізніше я докупила. Тому що я не змогла купити всі одразу кольори, це дуже дорого, але я планувала їх поступово купляти. Наприклад, як у мене було з акварельками в квітах, я спочатку купила 10 штук, потім купила ще 5, потім ще 5, і так я закупила весь набір, який в мене є. І час від часу докуповую кольори, які змінюються. Викраска вам допомагає змішувати точно той колір, який вам потрібен. У кожного квітика є номер, я їх записую ось тут на коробочки позаду, але якби я їх запам'ятовую. Чим частіше ви практикуєтесь, тим ви їх навіть на пам'ять знаєте, де вони у вас розташовуються, який це відтінок. І ви свою навичку використання кольорів переводите в звичку. Тому якраз питання, для чого практикуватися такими різними штуками, як викраска, розтяжки, заповнення форм, розведення водою чи по-сухому і так далі, різні експерименти робити. Це для того, щоб перевести якусь здібність в звичку, щоб ви могли прям інтуїтивно її використовувати. У мене тут чебрець не дає мені працювати. Я його зараз перемістив, бо він мені дуже заважає. І буду переходити на руки, щоб ви бачили тільки руки, а не лише моє обличчя. Так, я думаю, що в принципі помітно, що в мене тут є. Зараз я ще посунуся, щоб вам було добре видно саме, що я буду малювати, що я буду робити. І ще раз покажу, які в мене є приклади того, як я використовую обідній час для практики. І що загалом можна створювати і робити для вас. У мене є ось такий саморобний, можна сказати, альбом, який я зробила сама своїми руками, купила обложку і купила ці штучки. Ось я його і зібрала. Я його ще ніяк не продекорувала, тому що ще не заповнила, але якби в принципі планую його заповнити.
Зараз. Що можна ще робити, досліджуючи кольори? Коли ви досліджуєте колір, дуже класно зробити колесо барв. Це теж дуже неймовірно корисна практика, яку варто робити. Ви за один раз її не зробите, вам потрібен час, але я думаю, що якщо робити її кожен день по півгодини, наприклад, в ланч, в обід, ви зможете її за декілька днів заповнити. Барвисте колесо – це навіть більш функціональніше, ніж, наприклад, викраска. Викраска, яку ви робите кольорів, вона показує вам колір. Вона показує колір від інтенсивного до того, який розтягується. А в барвистому колесі ви ще можете навчитися використовувати кольори, комбінувати кольори і теж вивчати теорію кольорів, яка допомагає створювати гармонічно різні композиції і об'єкти. Тому що саме знаючи, який колір використати краще в тіні, допоможе вам зробити гармонію в своїй роботі. І якраз за допомогою барвистого колеса дізнаватись, який колір додати в тінь, він допомагає. Знову ж таки, можливо, я колись про це розкажу пізніше і детальніше. Зараз хочу просто показати, які ще практики можливі, тому що мистецький ланч і онлайн формат я буду продовжувати, і ми щоразу будемо робити різні речі. Також ось це варіант викраски, який можливий, який можна зробити власними руками. Він може бути ось такий, а може бути ось такий. В принципі, тут немає розтяжки, тут просто переданий колір, але мені теж подобається таким чином досліджувати відтінок. І неймовірно цікаві і важливі теж дослідження – це колір, наприклад, жовтий. Я беру всі жовті, досліджую всі жовті, і далі об'єдную в таку табличку множення. Я називаю, що це табличка множення кольорів. Тому що я беру жовті відтінки з цього боку і відтінки, які я найчастіше використовую з жовтими. На вибірку. Ви робите вибірку самостійно, як вам подобається. Які я просто частіше кольори використовую, я їх сюди позначаю і далі змішую один до одного, де вони зустрічаються. І таким чином ми перемножуємо, можна сказати, колір, тому що ми беремо одну капельку цього, і в цьому місці у нас утворюється колір. Це дуже корисна штука, тому що коли ви створюєте картини, коли ви створюєте, наприклад, квіти, листочки, ботаніку загалом і рослини, ось такі перепади різних жовтих, зелених, рожевих відтінків допомагають створити дуже класні ефекти, допомагають створити дуже класну глибину, і загалом дослідження. Саме з такими табличками множеннями це теж дуже класна практика. Її я теж рекомендую використовувати в мистецький ланч, коли ви просто працюєте, коли ви просто відпочиваєте від роботи. Також є наступна практика – це робити різні хвильки. Тобто ми накладаємо шарами по вологому і по сухому і теж досліджуємо, як колір накладається. Чим більше ви робите таких практик, тим краще ви будете знати, як колір взаємодіє. Дуже часто в деяких відтінках в нас можуть бути крупинки, можуть бути пігменти, може бути якісь такі розтяжки додаткові. Це через те, що походження саме пігменту може бути таким, що в ньому є справді якісь такі переходи. Ось, в принципі, сьогодні ми будемо робити такі невеличкі розтяжки, але у вигляді закладок. Чому? Тому що дуже зручно і ще набагато приємніше, коли ви можете корисну вправу поєднати з якоюсь практичною. Так як не всі люди, наприклад, можуть мати блокноти для практики, але точно можуть мати, наприклад, різні закладки. І закладки для книг, особливо хто любить читати, книголюби, я думаю, що вам буде це корисно. Можна взяти зараз листочок А4, а можна взяти маленький, як вам зручно. У мене буде менший, тому що хочу більше показати саме, як його змішувати, створювати, а не на великому форматі. На великому форматі треба буде більше часу. Далі наша задача розділити цей листочок на декілька частин. Я його зроблю. У мене є ось такі два малярної стрічки, один широкий, другий тоненький. І якраз з тоненьким мені зручно буде розділити центр. Широкий я закрию зовні. Таким чином у нас можна буде створити рівні, гарні закладочки.
наклею. Зі стрічками це теж окрема тема, тому що насправді знайти класну малярну стрічку дуже складно. Вони дуже часто погано клеються або навпаки дуже сильно клеються, і потім важко відірвати, можна попсувати роботу і так далі. Тому треба намагатися все-таки не скупитися на хорошу стрічку, тому що якщо ви купляєте дуже дешеву стрічку, відповідно, не чекайте гарного від нього результату. В Епіцентрі насправді є широкий доступ до різноманітна варіація різних малярних стрічок на різну ціну. Я там рекомендую взяти саме для делікатних робіт, тому що там є такий рожевого, здається, він кольору. Він дорогий, але він точно вам не буде псувати папір. Ось таких маленьких я взагалі ніде не бачила в нас в Україні. Я купила його на AliExpress. Причому це була покупка випадкова. Я хотіла купити ось такого широкого формату кольорові і не подивилася в описі за розмір. І коли вони прийшли, мені прийшло 8 штучок, але ось таких маленьких. Я спочатку розчарувалася, але потім зрозуміла, що це була чудова покупка, тому що якраз закладки і різні такі, як листівочки, різні такі штуки, дуже зручно з них робити. Тому я потім надалі ще не раз купляла такі маленькі стрічки. Є. Далі ми просто виріжемо нашу картинку, і в нас буде таких 4 вкладочки. Якщо ви робите з А4 розміру, у вас буде такі довгі закладки. В мене менший розмір, тому в мене будуть такі півквадратні. Я навіть би сказала, що можна зробити невеличкі такі вітальні листівочки, тому що я зроблю різні кольори, а потім зверху зможу написати будь-який текст, і це буде така святкова листівка. Ось ці бортики, де в мене заклеєні, відповідно, в мене тут буде білий колір. Потім, коли я буду розрізати, я просто біле повністю відріжу. Якщо хочеться прям, як би сказати, контур, можна з другого боку теж наклеїти стрічку, і у вас тоді буде контур. Ну, я не хочу це робити, мені хочеться, щоб повністю картинка була в мене заповнена. Нагадую, що я використовую 2 стаканчика води, тому що один для холодних, другий для теплих. Це важливо, неймовірно важливо, тому що якщо ви не робите таке розподілення, у вас вода просто дуже швидко забрудниться. Далі не забувайте любити свої пензлики. Я пензлики обожнюю, в мене їх багато. І для різних фарб різні пензлики. Теж не забувайте, що ті пензлики, якими ви малюєте акварельними фарбами, не використовуйте з акрилом, не використовуйте з іншими фарбами, тому що вони забиваються. Для акварелі потрібно використовувати лише для акварелі. Тобто виділіть окремо коробочку, пенал чи щось подібне. Це вам набагато спростить взагалі роботу, ну і відповідно задоволення у вас потім від роботи теж буде більше. Я беру такий великий пензлик, тому що сьогодні в нас не буде ніяких таких маленьких деталей. Я буду працювати доволі швидко, тому що хочу показати, яким чином зробити різні розтяжки і ефекти. Це одна із практик, яка дозволить вам працювати з фарбами і вивчати фарби. Я зроблю 2 штучки по сухому і 2 штучки по вологому. Ми побачимо тоді різницю і зможемо відрізнити, зможемо проаналізувати, що ж ми там зробили, що ми там зробили. Далі з кольорами. Що ж визначитися з кольорами? Я думаю, що так, як у нас зараз осінь, я буду використовувати осінні такі помаранчеві відтінки, теплі. Мені вони якраз підходять. І трішки таких оливкових, тому що яскравих зелених я не хочу, а оливкових з помаранчем це буде зараз просто як гарбузики майже. По сухому спочатку давайте, тому що по сухому все-таки простіша техніка, чим по вологому. І навпаки, сухіша, складніша техніка, ніж по вологому, тому ми будемо працювати спочатку зі складнішою, а з легшою будемо просто гратися. Обов'язково візьміть якусь серветку чи тряпочку, це допоможе вам чистити ваш пензлик. Я трішки зволожую пензлик, не сильно.
трішки його зволожила, далі лишню воду промокнула. Намагайтесь не терти пензлик, саме натуральні пензлики, тому що вони псуються. Їх треба легенько, просто кінчиком промакувати, не терти. Також я зволожую свої фарби просто пульверизатором. Чому я це роблю? Тому що це допомагає пришвидшити роботу. Я не мазюкаю ще по кювету, а я одразу беру фарбу. Є. І я беру один із помаранчевих відтінків. Наношу на якісь, наприклад, сторону. Беру трішки води. І намагаю його якимось ефектом розтягнути. Десь я додаю більше води, десь менше. Далі я залишаю, щоб воно підсохло, тому що я працюю по-сухому, і я хочу, щоб воно було якраз такими плямками. Поки в мене сохне з цього боку, з цієї сторони я буду робити інший відтінок, наприклад, зелений. І буду працювати по центру. Кружочками такими. Практика з акварельками може бути ще така, що ви можете від інтенсивного йти до світлішого. От, наприклад, я зараз взяла більше фарби, там, а інші, наприклад, я спробую взяти менше. Чи навпаки, я спочатку менше візьму, а потім більше. Зараз візьму трошки ще світлішого відтінку, нанесу ось тут. З іншого боку, і щоб воно трішки на цю сторону перейшло. Я ж потім все одно буду його розрізати, тому якби, в принципі, воно може бути і переходити туди-сюди. Так, ну воно підсихає потрошки. У мене листочок стоїть під кутом, тому що я поклала малярний скотч, щоб вам краще було помітно. Тому мої капельки трішки стікають вниз. Зараз буде ефект накладання кольорів, і ми побачимо, як один колір пробивається крізь інший колір. Це дуже корисна штука вивчати, тому що коли ви, наприклад, малюєте квіти чи листки, дуже часто ми можемо накладати шар на шар, і в нас виходить якийсь непередбачуваний відтінок, якого ми не очікували. Хоча якби попередній підсох, і чому б він мав змінитися? Він змінюється, тому що під акварель вона прозора, і навіть якщо у вас під низом є якийсь відтінок, він буде давати колір. Він буде давати такий відтінок під інший. Ми зараз побачимо це на нашому прикладі. Просто трішки зачекаємо, щоб підсохло. І будемо далі продовжувати. Я пропоную, поки підсохає, я з цього боку ще додам трішки зеленого, тільки більш інтенсивного. Такого трав'яного. Зараз я його знайду, де він у мене. Ось це. І тут зроблю таку просто полосочку. З цього боку у мене вже підсохло, і якраз я можу наносити сюди додатковий відтінок. Зараз не буде видно ніякого кольору, але ви побачите колір, коли він почне пробиватися і підсохне. Також можна робити додаткові ефекти розтяжок. Наприклад, от зараз взяти водичкою і трішки розтягнути цей колір, який ми нанесли. Теж може бути гарний, цікавий ефект. Це я по-сухому роблю. Поки він підсихає, я буду туди вкраплювати якийсь відтінок. От, наприклад, ось тут зроблю плямку, і ось тут зроблю плямку. Я роблю зараз все інтуїтивно, без якогось задуму, без якоїсь там ідеї. Просто граюсь, можна сказати, і досліджую матеріал. Це дуже корисно, і
по цій причині я зробила такі мистецькі ланчі, де можна це робити. Тому що я сама відчуваю, що часто забуваю про практичні вправи, а їх потрібно робити. Вони допомагають вивчати свій матеріал, і ви його не забуваєте. Ну і загалом це спонукає більше малювати, більше творити, створювати. Тому мистецькі ланчі хочу, щоб жили. Перейду на цю сторону, якраз в мене теж підсохло. Я буду брати трішки інтенсивніший помаранчевий, ближче вже до червоного. І ось тут зверху нанесу ще одну каплю. Тільки вже таку яскравішу. І також цим же кольором зроблю якісь додаткові елементи по цю сторону. І дивлюся, як загалом все працює, як реагує, як кольори змішуються. Тому що нам важливо спостерігати за тим, що ми робимо, і спостерігати, що в нас виходить. Тому що якраз спостереження і результат, який ми робимо, це основа, до якої ми взагалі прагнемо. Для чого ми це все задумали і чому ми це робимо. Тому що потрібно вивчати матеріал. Мию пензлик. І далі буду працювати ще з цією частиною. Єдине, що я хочу додати, ще трішки яскравішого зеленого. Прям такого яскравого. Мені здається, що він буде гарно виглядати. Єдине, що я його трішки буквально змішаю з оливковим. Тому що в мене він зараз занадто інтенсивний. Мені він такий не потрібен. Я взяла трішки оливкового і трішки салатового. І додаю тут, де в мене знизу був ефект. І ось тут теж. Тут я зроблю вже кружочок теж. Тут, де в мене червоний, він майже підсох, і я теж зроблю кружочок. Треба якоїсь зеленої частини ще додати сюди. Зараз я це зроблю. Знову ж таки, хочу салатовий і трішки оливкового. Зараз поставлю ближче палітру, щоб було видно, що я мішаю. Цим кольором нанесу ось тут, де в мене є теж помаранчевий. Єдине, що потрібно теж враховувати, які відтінки ви з якими змішуєте. Це може допомогти якраз барвисте колесо, яке я показувала, тому що, наприклад, якщо взяти зелений і нанести його на червоний, може вийти такий коричневий, ближчий до брудного. Тому треба обережно це робити. Я зараз зелений буду наносити тільки в тому місці, де в мене є білий папір. Тобто я це роблю по-сухому. Там, де в мене червоний, я туди буду намагатися не заходити, щоб не створити цю грязноту. Але по контуру в мене все одно буде доторкатися відтінок, і відповідно можна буде зробити такий ефект, що буде легенька лінія, буде легенький контур. В вологій техніці у вас би так не вийшло, якби ви зараз робили це по-вологому, у нас би вийшло би просто все залите прям сильно. А якщо ми отак от легенько замальовуємо, у нас в цьому місці вийде потім такий легенький контур, і буде цікаво підпитуватися це червона наша пляма. Через те, що це акварельні практики, я не малюю нічого такого, сказати, об'єктного, не малюю нічого формного чи конкретного. Ось. Я малюю більш абстрактне, тому що якраз абстракція, вона допомагає вам відпочити, вона допомагає вам не думати, і ви можете не концентруватися, наприклад, що саме ви малюєте. Але ви можете досліджувати фарби, досліджувати, як вони змішуються, як вони між собою реагують.
Також дуже хочеться трошки зеленого додати прямо на червоний. Ось якимись такими ляпками. Подивитися, що буде. Це зараз вже на червоному у мене більше як техніка по вологому, тому що в мене червона ляпка ще не висохла. Але, в принципі, все одно можна буде подивитися, що вийде, який вийде ефект. Наша задача все-таки розслабитися і, можна сказати, гратися з матеріалом. Є, ще в нас залишилось в цьому місці якесь біле місце. Я його, мабуть, заповню трішки жовтуватим. Візьму жовтий, добавлю в цей же самий зелений. І цим відтінком так само буду намагатись обережно заповнити, не зіпсувавши форми, які ми вже намалювали. Потім, коли висохнуть ці шматочки, зверху на них ви зможете написати якісь вітальні слова і зробити якісь надписи, ну, сезонний, наприклад, там щось пов'язане з осінню. Це буде цікаво. Є. Ну що, нехай воно висихає. Давайте тепер перейдемо до нижньої частини. Це в мене буде по вологому. Як можна зробити вологий папір? Можна знову ж таки пропшикнути пульверизатором, ну, обережно, щоб сюди не потрапило, бо потече. Або рівномірно зробити це пензликом. Я все-таки попшикала пульверизатором, це швидше, але легенько промокну, бо в мене листочок під кутом, щоб вам було краще видно, і воно буде просто стікати. Щоб це не відбувалося, я його промокнула. По вологому це означає, що ми будемо наносити колір прямо на вологий папір, який буде розтікатись. Я дуже люблю цю техніку, вона така прям дуже грайлива і космічна. Я беру зелений відтінок і наношу зелений відтінок. Зразу колір розтікається, просто моментально, не так, як по сухому. Його важко контролювати, але ефект буде все одно цікавим. Я одразу працюю на два цих шматочки, щоб вони в мене були якось поєднаними. Так як в мене нахилено на бік, в мене стікає трішки фарба вниз. Зараз я його припідніму, щоб вона так не стікала. Хоча насправді стікання це може бути теж додатковий ефект. Є, поки воно все-таки в мене мокре, я беру помаранчевий і помаранчевим додаю зверху лінію, яка теж буде розтікатися. Знову ж таки, не задумуюсь особливо, що я малюю, це більш таке інтуїтивне відчуття по формі. Саме головне, щоб мені просто подобалися відтінки і подобалося, що виходить. Якщо колір, ви бачите, він не розтікається, додайте в нього трішки води, тому що папір може підсихати. Є папір, який швидше сохне, є який не так швидко. Звичайно, це залежить від його ціни і від щільності паперу, тобто щільності на міліграм цього. Це є основа, з якої роблять папір. Це люльози. Є. Якщо, наприклад, у вас якісь виникають бажання там різкого кольору додати, зовсім не того, якого ви планували, додайте, все одно буде кльово виглядати, тому що, в принципі, яскравість таких робіт – це основне, чого хочеться досягнути. Додаю тепер трішки жовтого, на ці частини чомусь дуже хочеться жовтого, і заходжу навіть трішки на зелений. Якраз ефекту по вологому ви можете побачити, наскільки класно видно оце накладання колір на колір, і як воно змішується в цих місцях. По сухому так не відбувалося. По вологому дуже класно воно змішується, і цікавий виходить такий результат. Є, далі хочу ще трохи зеленого. Зелений в мене тепер буде зверху. Є, ось тут навіть видно, як уже воно починає розтікатися і змішуватися. Теж дуже цікавий ефект.
щось тут хочу додати. Якщо ви малюєте не художніми фарбами, а звичайними, то, звичайно, ваші ефекти можуть відрізнатися від моїх, тому що у мене пігмент сильніший, він наповнює фарбу і він наповнює папір сильніше, ніж звичайна акварель. Дитяча акварель, вона не буде так розтікатись, в неї не буде таких яскравих відтінків. Вам прям треба дуже багато взяти матеріалу, щоб зробити такий яскравий тон. А якщо ви візьмете багато матеріалу, то ви вже зробите гуашку. Тому якби з дитячою акварелькою цей варіант може не спрацювати. Все-таки краще купити якийсь маленький набір оптимальної акварельки маленької і нею досліджувати фарби і досліджувати матеріал. Так, я знову беру помаранчевий, бо мені не вистачає помаранчевого, в нас же ж тут осінь в мене на моїй роботі. І хочу ще додати помаранчевого тону. Цей край я розмию зараз з водою. Хочу, щоб він його розтягнув. По вологому дуже зручно працювати, що ви можете лишню фарбу забирати. От зараз в мене було дуже багато помаранчевого, і я просто пензликом забираю лишню воду і лишній пігмент, і його промакую в серветку. Таким чином ви можете зменшити інтенсивність кольору, і якісь додаткові переходи створюються. І з цього боку теж так само зроблю. Є, в принципі, це все. Зараз воно в мене підсохне, і тоді вже можна буде наверх цього всього щось написати, зробити такі надписи, і воно зовсім змінить картинку, яка в нас зараз є. Тому можемо трішки зачекати, тоді візьмемо ручку або маркер і напишемо. Можна взяти перо з чорнилом і теж гарною каліграфією написати. Це, звичайно, більше часу займає. Якщо ми говоримо про обідній ланч, то це може трішки затягнутися, якщо малювати каліграфічно. Тому я все-таки пропоную взяти просто маркер, звичний вам інструмент, і ним написати. Ой, перепрошую. Поп-поп. Я використовую зазвичай звичайні брашпени, ними зручно працювати доволі швидко і не потрібно дуже багато практикуватися, щоб навчитися ним володіти. Це такий самий оптимальний, якийсь швидкий спосіб написати якусь фразу, яка буде виглядати ефектно і швидко. Так, трішки чекаємо, щоб підсохло, бо в мене ще волого. Хоча зверху, напевно, вже підсохло. Можна взяти ще додатково якийсь листочок, на якому ви попрактикуєтесь і побачите, чи вам подобається те, що у вас виходить написати. Все-таки надпис – це складніше, ніж просто гратися кольорами. І якщо ви рідко пишете щось гарно, то все-таки попробуйте перед цим на якомусь листочку. Ось щось подібне до такого можна написати. Я написала «Хей, осінь», ніби як «Привіт, осінь». На інших можна написати все, що вам подобається, англійською, українською, будь-якою мовою, яка вам близька. І такі гарненькі карточки створити. Далі я їх висушу і тоді зможу розрізати. Ось.
В принципі, це все. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, ви трішки попрактикувалися, щось спробували нове, можливо, щось дізналися від мене нове. Не забувайте про те, що все-таки вміння, здібність малювати – це не прога, яку ви просто взяли, і вона у вас є на все життя. Це все-таки система, яку потрібно підтримувати, яку потрібно практикувати, яку потрібно навчати і оновлювати постійно. Тому не забувайте про це. І такі смішні, звичайні, швидкі різні практики варто робити як можна частіше. Це допомагає вам вивчати кольори, допомагає вивчати пензлі, допомагає вивчати комбінацію кольорів, який тон краще з яким, а які були зовсім невдалі, наприклад, варіанти. Тому дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. У нас мистецькі ланчі ще будуть надалі проходити, тому будемо намагатися їх записувати, будемо намагатися робити це теж в онлайн форматі. І якщо хтось поруч працює у нашої арт-хати Хлібна 14, можете завітати навіть на мистецький ланч в будній день. У нас є розклад, в якому можна знайти, в які дні він проходить, і записатися, зареєструватися. Реєстрація обов'язкова, тому не забувайте подзвонити, написати, що ви будете, щоб ми про це знали. Тому до зустрічі, творіть, витворюйте, і не забувайте, що в кожному із нас живе маленький творець, і його можна збільшити, якщо ви будете цей скіл в собі вирощувати. Тому до зустрічі!